любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, усіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квіті, і пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, дитячій усмішці в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках та дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра і в хмарах отих пурпурових. Огні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що тьмі пробивали нам шлях, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї і сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою. Цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.